Де Ервін? Футбольний матч на підтримку зниклого безвісти у Криму Ервіна Ібрагімова відбувся у Києві. Дві кримсько-татарські команди зійшлися на полі, аби привернути увагу до його зникнення. Члена виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова викрила російські ДПСники 24 травня 2016 року. Вийти на поле готуються дві кримсько-татарські команди – Адалет та К'юхаб. Ервін сам грав у футбол та організовував футбольні турніри серед молоді у Криму. Він був і одним із організаторів футбольного турніру на Кубок Меджлісу. Цей кубок 2 роки тому на підтримку Ервіна намагалися провести у Криму, але його заборонила окупаційна влада, тому традицію вирішили продовжити у Києві. Ми обов'язково дождемося і Ервіна, і інших наших молодых соотечественников. Ми обов'язково будемо в Криму. Футбольний матч розпочинають попри те, що більшість гравців до заходу сонця не зможуть навіть випити води через піст у місяць Рамазан. Та мета того варта, переконані гравці, і розпочинають матч, показуючи єдність і незламність всього кримсько-татарського народу. Серед вболівальників і заступники голови Меджлісу Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз. Зниклого вони знали особисто. Ахтем Чийгоз розповідає, Ервін був активний як на полі, так і у житті. Імовірно, саме активна громадянська позиція Ервіна стала причиною його викрадення. Він згадує подарунок від Ервіна. Коли Ахтем Чийгоз був у в'язниці, той подарував йому медаль, яку його команда виграла на Кіпрі. Мене вже з камери не вивозили, і він мені в телевізор показав, Ахтем ага, это для вас. К сожалению, больше я его не видел. А медаль у меня дома. Я очень надеюсь, что я его увижу. Члена Всесвітнього конгресу кримських татар та члена регіонального Меджлісу Ервіна Ібрагімова викрали 24 травня 2016 року. Його заштовхнули у мікроавтобус люди у формі російських даїшників. За 2 роки ні самого Ервіна, ні виконавців викрадення так і не знайшли. Окупаційні правоохоронці в Криму справу закрили. За словами голови Меджлісу Рифата Чубарова, вони оголосили, що провели слідчі дії, а підозрюваний нібито виїхав на неконтрольовані території Донбасу. Як і місцева окупаційна влада, так і Москва дуже чітко знає, хто викрадав Ервіна. Інша справа, що вони це не говорять суспільству, не говорять батькам. Координатор Кримсос Таміла Ташева каже, цей матч – ще один привід, щоб тема репресій в Криму не зникала зі засобів масової інформації. Это, да, определенный момент, когда мы можем не то чтобы давить, да, но пропагандировать тот вопрос насильственных похищений с иностранными государствами, с межправительственными структурами, чтобы они больше внимания этому уделяли. Товариський матч двох кримсько-татарських команд закінчився дружною нічією 2-2. Футболісти змучені, але матчем задоволені. Когда нас, так сказать, прессуют, вот все равно нужно оставаться сильными и продолжать поддерживать тех, кто остался угнетенным и в такой ситуации. Роман Спірідонов, Людмила Горпинич, Олександр Павленко, Заман, АТР. Спасибо.